Полиці з книгами у залі бібліотеки, попереду вхід до української господи. Ми відкриємо тим ключем, який був ще століття тому. Я вас запрошую. Це краєзнавець Сергій Тимофієв показує музей народного побуту у Плескачівці. Говорить, тут все відтворили, як і в українському будинку кінця 19 століття. Ми заходимо з вами у сіни. Це приміщення, де зберігався весь інвентар, і тут зберігався скот. Стояв. Робочий інвентар, одяг та посуд. Такий інтер'єр звичайного будинку селянина Смілянщини, додає чоловік. Ви бачите, що знаходиться кавалерійське сідло, саморобне. Та людина, яка проживала в цій садибі, вона повинна була захищати свій дім від тих людей, від тих комуністів, комсомольців, які прийшли для того, щоб поділитися збіжжям цього чоловіка. А це ремісницька кімната. Є тут робоче місце і ткалі, і чоботаря. Взуття робили шкіряне, показує Сергій Тимофієв. Це все натуральна шкіра, підбита дерев'яними цвяхами. А це культура ще наша, українська, плескачівська, теж ті самі дерев'яні гвіздочки. Тобто ми показуємо, що не було металу. Не лише працювати, а й відпочивати вміли тоді українці, каже чоловік. Ідея створити музей у нього виникла у 2012 році. Для того, щоб зберегти побут і прийдешнім поколінням показати, як жили діди-прадіди. Експонати збирали по всій Плескачівці та сусідніх селах. Це для солонини. Крисобойка така сама того часу, бачите, ну, це все є історія. Різні мірки на 2 пуда, на пуд, на 1,5, бачите, все є в цієї родини. Каже, хотів показати відвідувачам, як працювали українці і де брали сили. Тут люди поринають в атмосферу того періоду і відчувають, як жили наші бабусі, як така жінка могла, де вона брала силу. І це сила роду. І тому от такі сім'ї жили родами. І тут ми розповідаємо, як такий рід відбувався. Тетяна Рева, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.